Від порожніх коридорів Володимирської, 33, після втечі Януковича, до фахової і сучасної спецслужби. За нашими плечима 5 років війни. Попереду однозначно перемога, повернення Криму і окупованого Донбасу, національна єдність і мирне життя. Росія поставила за мету зруйнувати українську державність. Імперською відповіддю Росії на нашу революцію гідності стало захоплення Кримського півострова. Далі – Донбас, захоплення управлінь СБУ, зброї, інспірування сепаратизму в південно-східних регіонах у рамках скоординованого проєкту «Руська весна». У Криму і на Сході зрадники з числа військовослужбовців і правоохоронців переходили на бік ворога, повертали зброю проти проукраїнських сил. Однак ті, хто лишився вірним присязі, з ризиком для життя налагоджував збір інформації, працював із патріотами. У квітні 2014 року, після першого бойового зіткнення з агресором, у якому загинув капітан Геннадій Біліченко, розпочалась антитерористична операція. У ті дні штаб АТО під Ізюмом на Харківщині містився у кількох палатках. В бойових умовах співробітники СБУ цілодобово здобували інформацію про кадрових представників російської військової розвідки та ФСБ, переміщення ворога, інформували військове керівництво держави, затримували російських найманців. Сьогодні в районі проведення операції об'єднаних сил щоденно виконують відповідальні завдання понад 900 співробітників СБУ. В окупованих районах та під час відкритого військового вторгнення російських військ ворог незаконно захопив та утримував у нелюдських умовах тисячі українських патріотів. Місяцями тривала боротьба за повернення кожного із них. Керівництво держави послідовно порушувало це питання на усіх можливих міжнародних майданчиках. Спецслужба була потужно включена в процес обміну з позицій контррозвідки. Понад 3 тисячі українських військових та цивільних громадян повернуто додому. На традиціях майданівських сотень за допомоги волонтерів із числа хоробрих і професійних відчайдух сформувався легендарний «Шайтан-бат» – сотні спланованих і філігранно проведених операцій, зачистки міст від озброєних бойовиків, затримання ДРГ сформували міцне бойове братерство. Сьогодні «Альфа» має високоточну зброю, сучасні полігони, засвоїла тактичну медицину за стандартами НАТО і практикує жорсткий відбір за принципом «один із 100 до своїх лав». Навесні 14-го приборкання українською спецслужбою неприкритого розгулу сепаратизму в Харкові, Маріуполі, Бердянську, Одесі, на Закарпатті, блокування терористичної діяльності дозволило у взаємодії з іншими правоохоронними органами забезпечити безпеку під час виборів української легітимної влади, яка взяла європейський цивілізаційний курс на реформи та демократичні зміни у суспільстві. Плани Кремля щодо силової федералізації України та створення сепаратистських псевдореспублік було зірвано. Ми завжди пам'ятатимемо 27 своїх бойових побратимів, які віддали життя за те, щоб Україна була цілісною, потужною і, зрештою, мала майбутнє як держава. До початку російської агресії українська контррозвідка була знекровлена і демотивована жорсткими заборонами попередньої влади на роботу з виявлення російських впливів, які мали послідовний та масштабний характер. Вперше за роки незалежності довелося набувати досвіду з викриття ворожої агентури, блокування шпигунських мереж, виведення об'єктів з окупованої території. Поступово оперативники навчилися і тримати удар, і фахово викривати і блокувати у зародку плани ворога, в арсеналі якого потужні інформаційні центри ФСБ, IT-лабораторії, мільярдні ресурси. Одним із пріоритетів російських спецслужб є формування ключових позицій впливу в державних органах влади України. Ворожі агенти просувають російські геополітичні інтереси. Контррозвідкою був затриманий заступник керівника протоколу прем'єр-міністра України Єжов,
який тривалий час збирав і передавав російським кураторам матеріали щодо діяльності уряду. Лише у 2018 році контррозвідники викрили 71 особу, причетну до розвідувально-підривної діяльності проти України. Сьогодні ворог змінив тактику і робить ставку на розхитування, внутрішню дестабілізацію в країні, інформаційну війну. Лише у 2016-2018 роках СБУ попередила та припинила на різних стадіях підготовки 28 злочинів терористичного характеру. Вилучено арсенали зброї, гранатомети, міномети, тонни вибухівки. Для багатьох викритих СБУ розвідувально-підривних груп по всій Україні час «Ч» мав настати за сигналом з Росії саме в період президентських та парламентських виборів 2019 року в Україні, коли, на думку Кремля, наша держава найбільш уразлива для зовнішнього втручання і дестабілізації. Москва планує залучити агентуру, структури радикальних угруповань та представників криміналітету. Підрозділи СБУ з протидії організованій злочинності блокують спроби російських спецслужб використати злочинців, злодіїв у законі, у розвідувально-підривній діяльності на шкоду Україні, вчинені терактів, провокуванні масових акцій для тиску на владу. У перші дні війни СБУ ще не була готова до масованих кібератак, які дозволяє собі Росія проти України. Підконтрольні Кремлю хакерські угруповання, керовані з 16-го та 18-го центрів ФСБ, а також Головного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, намагаються використати Україну як полігон, обкатуючи кіберзброю. Ці методики Росія без вагань використовує для втручання у справи інших держав. Так було у Нідерландах, США, Великій Британії, Німеччині, Молдові. Сьогодні за підтримки іноземних партнерів у Службі безпеки України створено ситуаційний центр кібербезпеки за стандартами НАТО. 360 кіберінцидентів виявлено і блоковано у 2018 році. Фахівці центру попередили кілька масштабних кібератак на комп'ютерне обладнання інтернет-порталу ЦВК. У різних регіонах викрито хакерів, які за завданням ФСБ мали поширити напередодні виборів шкідливе програмне забезпечення для втручання в державні інформаційні ресурси. Служба тісно взаємодіє з громадянським суспільством, експертним середовищем, провідними компаніями IT-сфери. Спільно із міжнародними партнерами змодельовано кіберзагрози під час виборчого процесу та вироблено алгоритм оперативного реагування. Служба опанувала протидію ворожим інформаційним впливам. Лише протягом 2018 року виявлено та задокументовано понад 200 проросійських деструктивних спільнот у соцмережах, аудиторія яких складала мільйони користувачів. Підрозділи захисту національної державності протидіють зазіханням агресора на конституційний лад, територіальну цілісність, суспільну стабільність. Якщо у 2014 році вони гідно протистояли відвертим проявам сепаратизму, ворожим ДРГ, проросійським харківським партизанам і маріупольським тітушкам, то сьогодні вони мають справу з ворогом, який може ховатися за патріотичними вивісками, маніпулювати гаслами про свободу слова, провокувати міжконфесійні чвари. СБУ блокує спроби РФ інспірувати міжнаціональну ворожнечу і автономістські та сепаратистські настрої в окремих регіонах України. Розкрито підпал товариства угорської культури Закарпаття в Ужгороді. Вибух у Львові на території польського цвинтаря, фінансовані ФСБ антисемітські та антипольські акції на території Сумської та Волинської областей. Викрито кремлівський сценарій з використанням штучних конфліктів на релігійному ґрунті. Він полягав у організації цинічних спроб підпалу культових споруд Української православної церкви, Московського патріархату у Миколаївській, Запорізькій та Дніпропетровській областях з перекладанням відповідальності на українські націоналістичні організації. Слідчими Служби безпеки України з лютого 2014 року розслідувалось понад 18 тисяч кримінальних проваджень, більшість яких за ознаками тяжких та особливо тяжких злочинів, посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, державна зрада,
теракт, диверсія, шпигунство, створення терористичної групи та фінансування тероризму. Здобути слідчими СБУ докази розстрілу проросійськими бойовиками автобуса з мирними людьми у Волновасі, обстрілу Маріуполя з численними людськими жертвами, доказова база щодо збиття російською ракетою малазійського Боїнгу MH17, участі у військових конфліктах найманців приватної військової компанії «Вагнера» були переломним моментом у сприйнятті світом російської агресії проти України. Українська спецслужба фіксує кожен злочин проти України. І весь цей масив документів буде нищівним доказом у міжнародному суді, перед яким агресор рано чи пізно постане у всій своїй ницості та історичній приреченості. Я можу відзначити, служба стала дійсно дієвим механізмом, і на сьогодні служба має заслужений авторитет серед народу. Народу дуже багато, на всіх лініях роботи, починаючи від захисту національної державності і боротьби з тероризмом, і закінчуючи кібербезпекою нашої держави. І нам є чим пишатися.